Я не мовчу, коли іде війна. Війна, яка вже стала словом звичним. Війна без правил, грубо і цинічно. Мою країну вразила вона. Я не мовчу, коли іде війна. Війна, яку колись Тарас пророчив. Війна за українську землю очу, яка неволі випила сповна. Я не мовчу, коли іде війна. Коли дощами материнські сльози, коли в окопах спека і морози, а на юначих скронях сивина. Я не мовчу, коли іде війна, коли з новин вечірніх знову лине і ще один загинув, карбує пам'ять світлі імена. Я не мовчу, коли іде війна, коли мовчить стурбована Європа, коли мужі державні, мов холопи, і зводиться байдужості стіна. Я не мовчу, коли іде війна. Війна в телеефірах, в кабінетах. Війна за владу, за авторитети, за гаманці, в яких немає дна. Я не мовчу, коли йде війна. Запитую себе, тривожу душу,
Я не безгрішна, визнати це мушу. То, може, в тій війні і моя вина? Я вірю, що закінчиться війна. Моє пісенне слово також зброя. Я славлю ним захисника, героя. Я підіймаю голос не одна. Я вірю, що закінчиться війна. Тримаю щит прабатьківського краю. Любов'ю, світлом землю захищаю, допоки б'ється у душі струна. Я вірю, що закінчиться війна. Молюся щиро до святого Бога, щоб усміхнулось сонце перемоги, щоб повернулась в мирний край весна. Я вірю, що закінчиться війна. Вишневий гілочок наламала. Рідним домом пахне. Правду кажеш. А хто це тут без нас чаює? Проходьте, хлопці. Нелегкий був день. Відпочивайте. Щойно передав інформацію до штабу. Бойовики 15 разів обстріляли наші позиції. Та військовослужбовці отримали поранення. Хто? Грім і Сокіл. Зате ми не здали своїх позицій. Дали адекватну відповідь на ворожі обстріли. Ех, дівчата, кажуть, жінку створено для того, аби дарувати життя. А війна змусила вас одягнути камуфляж і взятися за зброю. Таких, як ми, сотні. Але я вважаю, що патріотизм не має статі. Якщо ти любиш свою країну, ти любиш її по-справжньому, і неважливо, хлопець ти чи дівчина. Таню, а я й досі не знаю, як ти опинилась на передовій. Розкажи. Довга історія. Коли почалася війна, ми, дівчата, намагались хоч чимось бути корисними. Розвозили їжу по блокпостах. Допомагали самообороні, а потім і сама поїхала на передову. До нас гвардійці. Так. Вони тоді стояли на першій лінії. Для мене ці хлопці стали такими рідними. Я просто жила ними. Не могла повернутися у своє місто до мирного життя. А після Іловайська зрозуміла. Треба разом утримувати війну подалі від дому. Так я опинилась з вами. Хлопці, дівчата, кому окропу давайте? Мені, Наталко! Я не проти. А я рік тому подалася на схід. Услід за коханим. Спершу Сашко категорично був проти. Так, я вважав, що жінкам тут не місце. Тут найсильніші. Але ж і я сильна. І я вчилася. До втрати свідомості. До синців. До обідраних ліктів і колін. Але всім намагалася довести. Я теж зможу. І довела. Тут ми усі сильні. Тут знаходимо друзів. Тут їх, на жаль, і втрачаємо. Був у мене побратим, позивний діджей. Він сестрою мене називав. Все з мамою познайомити хотів. А одного дня його не стало. Уявляєте, саме в той день діджей подзвонив мамі. Приїде, каже, з Наталкою у відпустку на кілька днів.
І от я тримаю його телефон. І маю повідомити мамі, що її сина немає. Набираю, а вона запитує: «То що, ви вже виїхали?» А я не знаю, як їй сказати і що сказати. Цього жахливого терміну, яким називають наших загиблих. Я часто спілкуюся з їхніми батьками. Пам'ятаєте Антона? З позивним «Малий». Він закрив собою комбата під час штурму в Пісках. Його мама постійно мене розпитує: «Ти ж знаєш, як він загинув? А що він перед смертю казав? А який у нього голос був?» А я відповідаю їй 11 раз,
що її син був справжнім героєм. А вона запитує знову і знову. А моя мама і досі не знає, що я на війні. Не приховуй, друже. Материні молитви оберігають нас від зла, допомагають вижити. Ось дивлюсь на вас, діду Борисе. Вас давно вже час занести до книги рекордів України як найстаршого бійця-добровольця. Ще у 2014-му пішов на фронт слідом за сином. А й не могло бути ніяк інакше. Соромно сидіти вдома, коли Україна в небезпеці. Ось це я розумію по-нашому. А вільні діти не завада боротимуся до кінця. Ось, прошу, приклад для наслідування молодим. І наше завдання, діду Борисе, щоб ви якнайдовше біля нас знаходились. Та це вже як Господь дасть. А ти, Вітю, тобі ж 20 немає. А в тебе вже своя історія. Ще підлітком я прийшов вишкіл у Наунсо. Йти чи не йти мені на війну, навіть не обговорювалося. Найважче було з рідними розлучатися. Особливо з молодшою сестрою. В її очах стільки дорослого болю, і все вона розуміє. Вона у мене молодчина. А я мушу її захистити. Я ж старший брат. Ти, Оксанко, що мовчиш? Про вас із коханим можна цілий роман написати. Може й так. Ми з Андрієм разом до школи ходили.
коли він сказав мені восени, що їде з чоловіками на Майдан, а за тиждень повернеться, я йому повірила. А коли наші чоловіки почали гинути на Майдані, я в молитвах синці на колінах простоїла, але таки вимолила його повернення. А потім Андрій записався в батальйон. Ти дочекаєшся, казала. Ти жінка, ти зможеш. І я чекала, цілу вічність чекала. Все дивувалася, заплітаючи коси. Ну звідки у мої 19 сивина у волосі? А потім усім селом тебе сюди проводжали, правда? Так. Найняли автівку і 2 дні зносили сало, крупи, мед, чай, білизну, натільні хрестики і зерваниці, усе, що Бог послав. 10 тонн зібрали. Поїхали до Андрійка. Коли того дня ти з'явилася в розташуванні нашого батальйону, ми зустрічали тебе радісними вигуками, наче олімпійську чемпіонку, наче кінозірку. А коли проводжали вас з Андрієм на побачення, кожен плескав його по плечу і думав про своє. А тепер розкидала нас доля по різних підрозділах. Уже 10 місяців не бачилася. А за останній тиждень від Андрійка ані вісточки. Так і не відповідає мобільний. Може, просто немає можливості вийти на зв'язок. Все буде добре. Треба вірити. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачу ваш до дна. Любо Ярославіно! Сідайте з нами, погрійтеся! Іди, медсестричко, не стидайся, підходь. Як ви? Прооперували? Як хлопці? Ох, важкий день сьогодні видався. Уламки видалили, кровотечі спинили. Завтра вранці відправляємо хлопців до шпиталю. Любо Ярославівно, що б ми без вас робили? Ох, інколи здається, що я не витримаю. Покину усе це, повернуся додому, до лікарні. Але потім розумію, мої руки потрібні тут. Любо Ярославівно, скільки ви наших 300-х з того світу повернули? Скільки разів ви наш бойовий дух піднімали? Згадайте. А скільки ще не вдалося врятувати? Якби не клята війна.
Одного разу, пам'ятаю, вивозили ми пораненого побратима. Рана була дуже серйозною. Я тримала його на своїх долонях, гладила по голові. А він плакав і шепотів: «Співайте, тьотю Любо, співайте!» Так і помер у мене на руках. А я все співала. Він упав раненько, тільки день зайнявся. Чула, як тихенько з нею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мови ночі сині, чи роман чи Тарас Валині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Прихилися вітре дочиєї з хати, де біля ікони на колінах мати, ненька як голубка, рано посиділа, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, малий ночі синій, чи роман зільова, чи Тарас Валині. Скільки доль поламала. Мого кращого друга Дмитром звали. Позивний Груша. Він до відпустки одного дня не дожив. Спочатку був Майдан, а потім, коли захопили Крим, всі думали, що робити, куди їхати, як допомогти.
Якось на травневі свята Дмитро запитав у мене, чи маю паспорт при собі. Маю, кажу. А він, тоді поїхали, куди запитую? А він, туди, на схід, на кілька днів. Нас тоді поїхало близько сотні. Були 17-річні, були афганці. Медики, капелани, бойові. Був серед нас чоловік, позивний «Мамка». Він назвав наш батальйон Айдаром. А потім був бій за щастя. Ворожа снайперська куля. Після того мого кращого друга не стало. І з того часу моє життя розділилося на до і після. Ти поруч стояв і дивився на схід. Підіймалося сонце червоне. Раптом впав горілиць на протоптаний сніг. Як згадаю, аж серце поволе. Снайперський приціл, кров з твоїх грудей. Як же ворогу просто і звично. Цілити з батьків, цілити з дітей. Українців вбивати цинічно. Війна! Війна! Це все вона! Війна! Війна! Її вина! Твій ангел стоїть, опустивши крило. Вже не може тебе захистити. Скільки ще людських доль зло війни обмекло. Ми повинні його зупинити. Снайперський приціл, кров з твоїх грудей. Як же ворогу просто і звично. Цілити з батьків, цілити з дітей. Українців вбивати цинічно. Війна, війна, це все вона. Війна, війна, її вина. Снайперський приціл, кров з твоїх грудей. Як же ворогу просто і звично. Цілити з батьків, цілити з дітей. Українців вбивати цинічно. Війна, війна, це все вона. Війна, війна, батальйоні поповнення. Приймаємо козаків! Слава Україні! Героям слава! А нас сьогодні перекинули до вашого підрозділу. Що ж, проходьте, будемо знайомитись. Оксанко? Андрій? Андрій, це ти? Оксанка! Санко, Люба, ніяк не насмілювався написати, що я у шпиталі. Не хотів, щоб ти знала. Ти поранений? Уже все позаду. Готовий до бою. Оксанко, це ж напевно доля, що ми знову тут зустрілися.
А правда ж, як ти тут чекав на свою Оксанку? Ще як пам'ятаю. Від самого ранку я тоді драяв руки. Від землі, яка врізалась у шкіру. Від мастил, якими чистив зброю. І від війни, яка в'їлась у серце. Чомусь найбільше того дня я хвилювався за свої руки. Посічені, з облаваними нігтями, з болючими мозолями. Ти ще занадто юний, щоб зрозуміти, що такі руки мріє виліпити кожен скульптор. Такі руки мріє оспівати кожен поет. У таких руках мріє опинитися кожна жінка. Тому що це руки чоловіка, воїна. Пригадуєш, у той день ти рано вранці повернувся з побачення. Навшпиньках прийшов до свого спальника, склав у кутку зброю і сказав лише одну єдину фразу. Вона цілувала мої руки. Це мить і досі у мене перед очима. Чого ж ви стоїте, любі діти? Ідіть, вам є про що погомоніти. Ходімо, Оксанко. Щасливі. Так, хай їм щастить. У кожного з нас свої спогади, свої історії. А мені, побратими і посестри, ось який трафунок пригадався. Прокидаюсь якось о 6 ранку, чую гімн України на дворі. Хлопці наші співають. І так мені стало тепло на душі, таке наш козацький дух нікому не зламати. На другий день знову вранці гімн, але чую, млявенько так заводять. Мені кажуть, то не наші співають, зараз побачиш хто. Виходимо, а то полонені московити. То їх, виявляється, наш комбат так вишикував. З того дня щоранку ми їх українізовували. Змушували співати гімн України, повстанських пісень Шевченка. От таке бувало. Мабуть, вони таки щось переосмислили. Я теж так гадаю. Друзі, а в мене для вас сюрприз. Мало не забула. Що там, медсестричко? Волонтери привезли пакунок листів і малюнки від дітей. Приємно, що про нас пам'ятають. Відкривайте хочіше. Мені з Вінниці, а мені з Луцька. Привіт із Закарпаття. Читайте, дівчата, вголос. Дорогий мій захиснику, знову пишу до тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста. Знаю я, те, що лихо минеться. Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста. Знаю я, те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу, небагато й немало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя тебе й не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим.
Наші воїни, захисники і захисниці, ми не знаємо ваших імен, але дуже вас любимо. Ми так хвилюємося за вас. Знаємо, як вам нелегко там, на передовій. Думками і серцем ми з вами, мільйони українців з вами. Хочемо, щоб ви відчували нашу любов і підтримку. Це завдяки вам в нашому місті зараз ми. Спасибі вам за те, що захищаєте нас. На свято Миколаїв я не проситиму ляльку чи планшет, а попрошу вашого повернення додому. Нехай Бог береже вас. Чекаємо на кожного з вас. Повертайтеся! Так зворушливо. А я один лист весь час ношу з собою. Він мій оберіг. Зберігаю його коло серця. Покажеш? Незнайома дівчинка писала. А здається, ніби моя сестра молодша. Заради оцих дітей мусимо вистояти. Мусимо перемогти. Хлопці, дівчата, а давайте щось душевне заспіваємо. Таню,
починай. Не можу якось. Щось у горлі заважає. Та починай. На землі туман, наче сум за синами, наче сум за синами, ще не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібні пісні. Сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя. Ой, обірвало життя, обірвало життя. На землею тумани, семеною упали, семеною упали. Назавжди зупиніться, цілі на світі, на рідному світі, де вбивайте сині. Ой, не вбивайте сині, твої землі сині. Ой, не вбивайте сині, твої землі сині. Над землею туман, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. У полях полини. Часто здається, що це просто страшний сон. Ось прокинусь, і всі ці жахіття щезнуть. І снаряди, і гради, і уламки. Все тихо і спокійно навколо. Всі живі. Струмок дзвенить, пташки щебечуть. Війна обов'язково закінчиться. Повернемося до мирного життя, до рідних, до коханих. Треба лише вірити, серцем вірити. Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти зуміш з себе автомат, великий воїн і солдат тепер ти. Все знову буде добре, брате, не будуть більше рвати гради над головою. І тільки хлопці, що у ряд від куль, снарядів і гармат, не вернуться уже назад із бою. А ти живи, герой і брат, за тих, хто не верне назад з війни, з руїни. І не здавайся, пам'ятай, це український рідний край, твоя країна. Що ти сина Україну, вірю в те, що Бог живе в тобі. Після ворогів ти, як руїна, можеш.
може, це руїна, шлях до змін. Нам судилось шлях такий здолати, зараз нарікати вже не час. Сили потребує наша мати, віри потребує кожен з нас. Не здамося ні за що, бо живі і хорорі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не можем. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможем. Те, що відбулося, не змінити. Кожен пам'ятатиме завжди. Та життя триває, треба жити, рухатися спільно до мети. Щоб змінити світ, почни із себе, щоб здолати ворога колись. Виблагай Отця, що є на небі, сили бою миру домогтись. Не здамося ні за що, бо живі і хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не можем. Не здавайся ні за що, не здавайся ні за що, ми переможем. Прийде той час, і буде краще, і нам воздасться по вірі нашій, якщо лиш ми. Не здамося ні за що, бо живі і хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не можем. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, і переможем.